Найбільш частий запит, окрім поради тонального, серед моїх клієнтів, серед моїх учениць та й навіть серед вас, це Тоня, порадь якусь хорошу базову палітру. Сьогодні я хочу показати вам 10 моїх найулюбленіших базових палітр. І, до речі, сьогоднішній макіяж створений однією з них. Тому, якщо вам цікаво, то продовжуйте дивитись. Мене звуть Тоня, я ліцензійований візажист з Нью-Йорка, ну а я вас більше не затримую. І поїхали! Я думала, щоб зробити це відео, знаєте, таким рейтингом базових палітр, однак є в мене певні сумніви, тому що мене дивляться абсолютно різні глядачки з дуже різним віком, типом шкіри, підтоном шкіри. Тому це все ж таки рейтинг, але це дуже суб'єктивний рейтинг. Всі ці палітри мають чудову якість, я можу радити будь-яку, але особисто я їх розставляю саме в такому порядку, тому не ображайтесь раптом що. Ну і давайте переходити до самих палітр. На останньому місці, хто б міг подумати, палітра від Tom Ford. Вона замикає десятку найкращих базових палітр, і це чудова палітра. У вас ось тут буде посилання, там я показувала більшу частину моїх палітр, і там є макіяж з цією палітрою. Ось так вона виглядає всередині. Я люблю цю палітру насправді, але в мене є декілька питань до неї. І перше питання – це ось цей сатін, який взагалі не якості Tom Ford. Він дуже невнятний, він дуже незрозумілий, він просто тут існує. І якщо вам все ж таки хочеться додати дійсно сяйва в макіяж, я не кажу прям сяєва, хоча б мінімального, то навіть з цією задачею йому складно впоратись. Єдиний варіант, який я для цього сатіна знайшла, це наносити його на вже сяючу підложку. Тоді він розкривається дуже навіть симпатично. Однак, матові тут чудової якості, проте я знімаю з них бал саме за їх пігментацію. Якщо ви любите більш пігментовані кольори, скоріш за все вони для вас здадуться занадто банальними, занадто нецікавими, занадто такими, знаєте, легкими, тому що це напівтінь, щось таке напівпрозоре. Цим доволі складно створити інтенсивний макіяж, в принципі, з підложкою можливо, але якщо говорити про самостійний продукт, він такий, знаєте, трошечки крейдяний, якщо можна так сказати. Це абсолютно суха формула, проте вона дуже піддатлива, і з нею працювати одне задоволення. Не обманюйтесь цим неймовірним сяйвом на камеру, це так виглядає під софтбоксами. На очах це так не виглядає. Я вас попереджала. Однак тіні самі по собі дуже хороші, вони мені подобаються, це хороша базова палітра, тому я її сюди віднесла і я вам справді її можу радити. Єдине, що бачите, найсвітліший, якщо у вас є хоч якась засмага, для вас це навіть не в складку, це можливо для висвітлення підійде. Ось якось так, однак палітру я цю люблю, позбуватись її не збираюсь і тому вона в цьому рейтингу. Наступною палітрою після Форда, якщо ви давно на моєму каналі, для вас взагалі не буде здивуванням, звичайно буде палітра від Наташі, тому що це два бренди, тіні яких я люблю найбільше. І це ось така палітра-п'ятірка просто неймовірної якості. У мене це тепла версія, однак я не згодна, що вона тепла. Єдиний теплий колір, який є в цій палітрі, це ось цей. І, в принципі, він не те, щоб прям сильно був теплий, він, я б сказала, доволі стриманий. Звісно, що якщо ми говоримо про зовсім холодненьких дівчат, на них, скоріш за все, він може давати якесь щось таке рудувате, але в цілому, подивіться, доволі носибельний, доволі адекватний колір. Тут в нас одразу декілька формул від самої Наташі, тут в нас не одна формула, і всі ці тіні, я б сказала, мають в собі щось кремово. Мені здається, окрім світлого. Світлий, здається, немає. Я щойно наносила, але вже забула. Однак вони всі прекрасно себе ведуть, вони прекрасно носяться, вони прекрасно тушуються. І якщо вас все ж таки бентежить ось цей один колір, який можливо буде на вас трошечки теплуватим, то у неї є така сама палітра з холодними кольорами, однак будьте обережні, тому що прям, по фото принаймні мені здалося, що там прям холод, і він може давати і ефект синцю, і ефект втоми, тому я б скоріше радила зупинитися на ось цій, але тут вже ваші особисті вподобання, що для вас краще. Однак 9 місце – це ось ця красуня. 8 місце – ось така базова палітра від Маріо. У мене вона теж, як бачите,
теплій історії, в нього є ще в холодній. Холодну я теж не брала, я вважаю її занадто холодною. Однак ця занадто тепла. Я одразу вам кажу, якщо у вас нема тепла в зовнішності, дуже-дуже багато кольорів вам тут не підійде. Ось я вам просвочила рандомні кольори, і бачите, да, в них доволі багато тепла. І це тепло, звісно, що на більш холодних дівчатах, на більш світлих дівчатах може йти в щось дуже-дуже некрасиве. Тому, скоріш за все, це не ваш варіант. Тоді, можливо, є сенс придивитись до холодної версії. Проте, якщо ми будемо говорити саме за якість цих тіней, вона неймовірна. Маріо, мабуть, єдиний виробник, у якого я люблю сухі тіні. Я взагалі не проти того, що він виробляє саме сухі, тому що вони неймовірної якості. Тут є певні кольори, як, наприклад, ось цей, в яких відчувається легка кремовість. Якщо у вас були лімітки від Маріо, ви знаєте, в нього в світлих буває щось таке, з натяком на кремовість, однак це сухі тіні, абсолютно комфортні у роботі. Якщо у вас, наприклад, масна повіка, для вас це може бути виходом, тому що кремові тіні, кремово-сухі тіні на масних повіках можуть кататися. Це в нас такий прям сухарь-сухарь, однак сухарь в дуже-дуже хорошому сенсі. Я люблю цю палітру, і я взагалі не шкодую, що її придбала, тому можу радити вам. Тут в нас ще магнітик. Все як має бути. Дуже-дуже люблю цей продукт, і тому він опинився в цьому рейтингу. На 7-му місці в нас знову Наташа. І ця палітра насправді казково красива, просто неймовірно красива. Однак, якщо у вашій зовнішності є хоча б натяк на тепло, як в моїй, я не можу сказати, що я дуже тепла, але тепла в мені більше, вона може вам бути холодною. Тобто, якщо ви взагалі тепла, вона точно буде холодною. Тут є пару, як, наприклад, ось цей персик, кольорів, які допомагають вам створити і вбудувати ці кольори в більш теплу зовнішність, однак здебільшого це доволі холодна, я б сказала, нейтрально холодна палітра, вона не прям щоб холод-холод, але вона йде в холод, яка дійсно може давати забагато холоду на зовнішності, на теплій, проте яка ж вона красива, яка вона легка в роботі, яка вона чудова, і її не могло тут не бути. Плюс, ще один такий вагомий плюс цієї палітри – це пігментація. Мені здається, що в цій палітрі у Наташі найменша пігментація з усіх, і саме це робить цю палітру user-friendly. Тому, якщо це ваша кольорова історія, тому якщо це ваша естетика, ви любите такі нюдові, красиві макіяжі, вам точно вона сподобається. Тут просто подивіться на цей спаркл. Неймовірної краси спаркли, дуже непогані такі сатінчики, хороші матові, з ними нема ніяких проблем, тому я взагалі не вагаюся і з чистою душою вам її рекомендую, зверніть увагу, якщо вам щось подібне було потрібно, бачите, теж на магніті. Боже, я люблю, коли виробники роблять упаковки на магніті. Напишіть, якщо ви любите теж. На 6-му місці в нас продукт, який навіть якщо ви давно підписані на мій канал, ви ще тут не бачили. Це палітра від Flower Nose. У мене, до речі, є не те, щоб дуже багато, але на макіяж очей, губ і щічок вистачить продуктів від них. Я ніколи не показувала цей бренд в себе на каналі, але в мене є його продукція. Якщо вам цікаво, дайте знати, зніму для вас невеличкий огляд, тому що окрім цієї палітри в мене є ще одна. І це справді чудова, базова, хороша палітра з класичними сухими тінями. Це от прям сухі тіні в усіх їх проявах, звичайно, що окрім спаркла. Подивіться просто, як неймовірно сяє цей спаркл. Мені дуже подобаються спаркли цього бренда, такі вони делікатні, от саме для життя носибельні. Однак і матові тут хорошої якості. І чому я хочу звернути вашу увагу на цю палітру, так це ще й тому, що ви бачите колір. Да? Це максимально нейтральна палітра, це в нас все ж таки азіати. Вони таке щось напівпрозоре, щось таке дуже нюдіковське люблять. І оце саме з цієї серії, це можна зробити як і трошечки більш насичено, завдяки тому, що в нас є чим затемнювати, так і прям хороший, красивий денний макіяж. Я думаю, в принципі, по ній видно, що один час я дійсно користувалася цією палітрою. Зараз вже просто не встигаєш користуватися всім, що є, але це класна дійсно палітра, теж з магнітом.
Ну, упаковка, я думаю, ви самі бачите, просто неймовірна. Я люблю цю палітру і, як бачите, навіть не дивлячись на те, що нею не користуюсь, позбуватись не збираюсь. Дуже-дуже хороша, саме базова така палітра на кожен день. Якщо ви любите щось таке коричневеньке, бежевеньке, оце ваша історія. І плюс ще є такий красивий, ненав'язливий рожевий, ну і спаркл, який прикрасить макіяж і зробить його там більш святковим або вечірнім. Класна палітра, класно зроблена, класна якість тіней, теж можу радити. Наступна палітра в нас буде від Hourglass. І в мене це прям така дуже-дуже тепла палітра, хоча я мушу вам сказати, на очах вона не рижить. Тобто нема в ній чогось занадто помаранчевого, занадто жовтого. Вона тепленька, але без крайнощів. Хоча здається, що ось цей метал буде прям дуже рудим. Він не рудий. В мене в усе обличчя Hourglass. Ось тут у вас буде посилання. Є ця палітра, я її показувала аж в 2 макіяжах. Мені неймовірно подобається якість. Я обрала саме цю палітру, там були ще цікаві, через те, що мені було цікаво спробувати усі формули, які є у цього бренду. І в цій палітрі всі формули представлені. Ну, можливо, є ще якісь, але от максимально з того, що ви можете знайти, це шиммер, це мат і це металік. Тут є. Дуже мені сподобалась якість. Тіні просто як масло. Тушуються самі, працюють самі. На очах лежать дуже-дуже тонесенько. Бачите, да? Вона тепленька, не холодна. Вона йде в тепло, але без, як це сказати, без крайнощів. Да? Тобто, нема надмірного тепла в ній. Ви бачите, як сяють. Дуже красиво. Хороша робоча палітра, все тушується, все працює. При цьому, ви бачили, я зараз її нанесла так напівпрозоро, і вона дозволяє її нашарувати. Тобто ви можете зробити як дуже-дуже легкий макіяж, так і більш інтенсивний. Тіні дуже-дуже легкі в роботі. Вони, до речі, для кого принципово без тальку. Тут мійка і магніт, знову ж таки, і упаковка мені дуже сильно подобається, тому що тут такий в нас така упаковка, яка не мацається. І окрім цього всього, я ще помічала легкий блюр. Мені чомусь здається, що на більш вікових очах вона навіть здатна розглажувати зморшки. Я не можу сказати, я ще не пробувала її на вікових очах, але чомусь є в мене таке відчуття, тому що тіні ультратонкі. От наскільки ви можете уявити тонюсіньку тінь для очей, ось це вона. Дуже вони тонесенькі, дуже красиві, дуже делікатні. Ну і саме тому 5 фаворитів відкрила саме вона. На 4-му місці в мене буде така, знаєте, дуже суб'єктивна палітра, яка сподобається тепленьким дівчатам, тому що вона прям, тепленька. Це ось така красивезна просто персикова палітра. І як ви зрозуміли, вона зараз на мені, це палітра від Dior. Ось так вона виглядає на сводчах. І я прям люблю такі персикові макіяжі. Мені здається, вони дуже сильно освіжають. Звісно, що якщо у вас є більше холода в зовнішності, треба думати, як таке вбудувати, тому що персик все ж таки більш для нейтрально теплих, тепленьких дівчат. Але це дуже-дуже красива палітра. Тут теж дуже-дуже тонкі тіні, але вони різні з Hourglass. Я не можу їх порівнювати, мені здається, що попередні все ж таки тончіше, ці ніби трошечки плотніше, але при цьому, бачите, пігменту ви багато з них не вижимете. Я наносила в декілька разів ці сводчі, сяючі тут набагато скромніші, вони вже не так активно сяють. І недолік такий цієї палітри, в мене чомусь ось цей ніби як замилюється. Він якось дуже складно набирається, тому що з ось цим перламутровим, з ним такої проблеми нема, а ось з цим чомусь є вона. І ось це я так відношу не в дуже хорошу сторону. Однак, якщо ми говоримо за персик і за коричневий, тобто за нижні 2 кольори, ви бачите в мене на очах, дуже інтенсивно вони і сводчаться, тобто теж вона дає нам змогу від більш яскравих до більш темних макіяжів робити макіяжі. Однак це все ж таки історія для тих, хто любить таке, тому що не всі люблять персик. Хоча з іншого боку, якщо ось ці 2 закрити, у вас виходить цілком базова,
Коричнева палітра, із якою ви можете і затемнити, і в складку нанести, і висвітлити. Прекрасна просто палітра, така акцентна. Давайте назвемо її акцентною, тому що персик тут насправді більше як акцент. Єдине, можливо, хотілося б десь трошечки яскравішого сяйва, але це моє особисте. Палітра сама по собі неймовірної якості. І от зараз я дивлюсь на трійку лідерів, і я вам чесно скажу, я не знаю, що поставити на друге, що поставити на третє місце. Це прям дуже складно для мене зараз. І, мабуть, все ж таки на третє місце піде Tom Ford. Це палітра Smoky Quartz. Якщо ви підписані на цей канал, ви точно за неї чули. Я її дуже часто згадую, я її дуже сильно люблю. Вона неймовірна. Це така прям кремово-пудрова, така прям масляниста, така прям, дуже приємна на дотик текстура. І я, до речі, знайшла дюб на цю текстуру, там навіть кольори один в один. Ось тут у вас буде посилання, якщо цікаво, сходіть, подивіться. Я робила огляд цієї палітри, коли вперше її пробувала. І там я порівнювала з дюбом, показувала, що є дюбом, однак палітра чудова. Єдине, що ось цей один може йти в тепло. Якщо багато холоду в зовнішності, скоріш за все, ви ним не будете користуватись. Проте, мені здається, навіть на сводчі видно, наскільки вони жирненькі, наскільки вони дуже класні тіні в роботі, дуже красиві кольори, дуже легко з ними працювати. З темним у Форда є така проблема, що зазвичай на темні кольори вам треба трошки більше часу. З ними нема такого, що от прям поставив і все, і ти нічого не можеш зробити. Можна щось зробити, але це вимагає часу. Тут темний, неймовірної якості, в мене ніколи з ним не було проблем. Красивий робочий чорний, яким ви можете і стрілочку вивести, і вільний ряд підвести, і навіть форму побудувати. Прекрасний абсолютно колір, як і всі інші. Мені дуже вона подобається. Мені дуже подобається ось цей такий, теж він йде трошечки в персик. Неймовірно красиво лежить в складці. Якщо наш з вами типаж схожий, я думаю, вам теж сподобається. Дуже люблю цю палітру. Її ніби зняли зараз з виробництва. Я не впевнена, не підпишу тут, але ніби зняли. Просто коштує кожного свого цента ця палітра, принаймні в старому запуску. І я тому її сюди віднесла. І можу радити вам, це щось фантастичне. Вибачте за собаку, я не знаю, це якийсь жах. Не було ще відео, де її б не було. Сорі. На другому місці ось така неймовірна манюня від Наташа Дінона. Подивіться на це сяйво. Це просто фантастично. І величезний плюс цієї палітри, що в ній, як бачите, є і холодноваті, і теплуваті кольори. Я дуже люблю, як Наташа вміє обігрувати в своїх палітрах і холодне, і тепле, створюючи дуже красиву гармонію. Макіяжі виходять просто неймовірні. Ось тут у вас буде закріплене, я там робила іншою палітрою, і там теж є і холодне, і тепле, і результат просто приголомшливий. Цією палітрою та сама історія, і холодне, і тепле замішуєте, дуже красиво виходить. Спаркл фантастично красивий, просто подивіться, це щось казкове. Він, до речі, є дюпом на спаркл від палітри від YSL 710-ї. Однак тут він цікавіший, в ньому є щось таке, чи то зелене, чи то блакитне, чого нема в спарклі від YSL. Вони дуже сильно схожі, але цей цікавіше по переливу. Метал, я думаю, ви бачите, да? Матові прекрасні, все з нею прекрасно, чудова палітра. Це б зараз було дуже образливо. Яка хороша в мене реакція. Да, бачите, щось блакитне в ній є. Чудова палітра, можу вам її від щирого серця радити. Обожнюю її, і можливо вона б і зайняла перше місце, але дуже мало кольорів, хоча, мені здається, це найбільш вдала маленька палітра від Наташі, тому що у вас тут і метал красивий, і спаркл красивий, і матові красиві, і при цьому всі кольори робочі, тому що в Наташі буває таке, що якийсь один може не подобатись по якості, по кольору, ще щось. Тут все мені подобається, прекрасна, абсолютно прекрасна палітра. Можливо, вона може здаватися затеплою, але ви бачили, вона не те, щоб дуже сильно тепла, дуже її люблю. І перше місце не могла зайняти жодна інша палітра після того, як я спробувала цю. Це та сама легенда від Маріо, яку він перевипустив в цьому році. У вас ось тут буде посилання. Я робила на неї огляд, я робила там різні макіяжі, я показувала, як вона працює. Я не знаю, як Маріо це зробив. Це, знову ж таки, матові сухі, спаркли вже такі жирненькі.
Ну, це фантастичної якості тіні. Ви можете їх як нашарувати, так і вивести практично в нуль. Темні, ось ці два, затемнюючі, з ними взагалі нема проблем. Ви їх просто поставили в кут, і вони вже у вас злилися з більш світлими. Навіть тушувати не треба. Я не знаю, як він це зробив. Я вам клянусь. Просто підіть, подивіться те відео. Хоча там був доволі поганий звук, тому що були проблеми з мікрофоном, які я побачила лише коли сіла монтувати. Але я не захотіла перезаписувати, тому що там мої справжні емоції. Я була в шоці. Я просто була в шоці від якості цих матових. Там матові попередні палітри, яку я вам показувала, теж хороші. Але тут, і, до речі, тут кольори перетикаються з попередньою від Наташі. У вас ось тут буде мій телеграм. Я там робила порівняльні сводчі, показувала в цілому і спаркли більш детально, як вони сяють в житті, більш близько, і порівнювала з іншими палітрами. Тому сходіть, подивіться. Взагалі в мене в телеграмі багато чого корисного. Ви там багато чого знайдете, тому підписуйтесь. Будемо з вами частіше спілкуватись, буду знати ще й ваші запити. Так от, повертаючись до цієї палітри, феноменальна якість. Я не знаю, як він це зробив. Тіні тушувати не треба, один колір сам входить в інший, темні не плямлять, темні входять в світлі самі. Ви просто потім берете пензлик, один раз проводите, пом'якшуєте кордон, і у вас вже тушовка. Спаркли. Давайте я просто не буду казати, а просто покажу вам. Подивіться, які жирненькі. Дівчата, це один шар на сухий палець. Я в захваті від цієї палітри. Я розумію, чому всі просили Маріо її повторити. Я розумію, чому в дівчат, в яких там не так багато косметики, вони змогли цю палітру вже до дир заюзати, тому що вона фантастична. І, бачите, я її тільки придбала, а вже вона для мене найкраща серед нюдових палітр. Єдине, що в ній є в певних кольорах теплинка, яка все ж таки, ось цей, принаймні, точно може давати занадто багато тепла, ось цей може давати занадто багато тепла. Але тут є в нас ось такий тауповий, наприклад, ось цей і темний ось цей, які йдуть в такий хороший холод. Тому я все ж таки схильна до того, що ця палітра універсальна, просто з теплими кольорами. Холодним дівчатам треба бути обережними. Власне, як і з холодними, теплим дівчатам. Знову ж таки, я показувала в тому своєму відео один макіяж, який прямо на мені був холодний. Тому я не згодна, що ця палітра тепла. Я б сказала, що вона нейтральна, схильна до тепла, але з деякими кольорами, які навіть на мені, при тому, що я не прям тепла, йдуть в доволі холодний підтон. Тому вона зайняла перше місце. Я в захваті ще на неї наважилась. Коли я побачила, що Маріо її перезапускає, по-перше, він її перезапустив на мій день народження. Я така, вау, Маріо зробив мені подарунок. А по-друге, я стала думати, в мене ж стільки базових палітр, хіба вона мені треба? І от коли я її спробувала, я чесно вам можу сказати, вона всім треба. Якщо ви таке любите, вона вам треба. Фантастично красива палітра, і тому вона займає перше місце. І тепер буду чекати ваших коментарів. Напишіть ваших улюбленців, напишіть, які палітри любите ви базові. Можливо, навіть і не базові, які для вас є базовими. Можливо, я для себе щось придивлюся і теж закохаюсь. Можливо, інші теж подивляться і закохаються. Я думаю, що це дуже така корисний обмін інформації один з одним. Тому обов'язково пишіть в коментарях, пишіть будь-що ще стосовно цього відео. Я дуже радісно вам відповідаю завжди, я дуже радію вашим коментарям. Я намагаюся з вами бути на зв'язку. І я дякую, що ви подивились це відео. Особливо дякую, якщо ви досі на цьому моменті і дивитесь його до кінця. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. А я з вами не прощаюсь. Побачимось в наступних відео на моєму каналі, як завжди, в четвер та неділю. І па-па!